Джазові концерти, сучасне мистецтво, доброємні покази фільмів. 16 років поспіль Рівне приймає унікальний фестиваль «Французька весна» – подія, яка щороку зближає культури двох країн. «Французька весна» – це мистецький фестиваль, який передусім триває цілий місяць. Тобто ми кажемо, що це є, напевно, найдовший мистецький фестиваль, тому що протягом цього місяця, ну, наприклад, в Рівному буде показано 10 вистав, концертів, виставок, дуже багато всяких речей. Головною темою французької весни 2019 став колір. За словами організаторів, це вперше за все її існування. Дуже приємно бачити оцей гарний шлях, який пророблюється щороку. Да, ми бачимо дуже гарну тенденцію до того, як з кожним роком рівень організації, рівень насиченості самої кампанії, да, чи заходу, як він зростає. Нам теж дуже імпонує, мені особисто, ця така лінія, яка приходить по цей захід цього року, це колір. Да, колір для мене – це різноманіття. Весна французької культури розпочнеться вже сьогодні з урочистостей, які відбудуться в залі камерної та органної музики. Так як вже багато рівнян і наших гостей називають зал камерної та органної музики малею копією Нотр-Дам до Парі, то нам дуже приємно, що французька весна відкривається в нас. Ми називаємо, що в Франції це наша мама знаходиться. І нам приємно, ми підготували сьогодні дуже надзвичайно цікавий концерт. Це вечір буде французької музики. Наші солісти Рівненської обласної філармонії разом з Академічним камерним оркестром філармонії подарують надзвичайно гарний та романтичний вечір. До слова, цього року фестиваль відбудеться лише в 10 містах України і триватиме впродовж місяця. Натомість грандіозним завершенням буде запальна вечірка французького діджея, що відбудеться 28 квітня. Діана Храбан, Віктор Терещук, випуск новин.